Вітаю вас, шановне панство, на нашому каналі. Мене звати Дзюбенко Сергій. Працюю я вже майже 5 років в цій тільки мережі, досвіду 11 років. І хочу з вами, глядачі, поділитися такою інформацією чи такими моментами, тезами з приводу нашої професії, а саме те, що дуже обурює і дуже болить в кожного спеціаліста, не тільки нашої мережі, а взагалі всіх, хто працює в обслугуванні тіла та якості тіла людей. Це момент по клієнтам буде. Зараз багато хто з клієнтів скаже, що о, відписуємо. Зажралися. Заїлися, війна, вони там ще якісь вимоги. Це я вам з нагоди хочу принагідно нагадати про Кузьму Скрябіна. Він якось співав пісню «А моя країна – суцільна руїна». Послухайте, будь ласка, ту пісню, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. В Європі або в Америці люди, котрі користуються якимись послугами, незважаючи на те, чи це масаж, чи парикмахерська сьогодні, або в нігті там, або брови, або ще що, або зуби, або взагалі у лікарів якихось, дуже ставиться відповідально до часу як спеціаліста, так і свого, бо вони за то мають платити, навіть коли не скористалися послугою. Дивіться, в нас є така проблема. Дуже багато хто із клієнтів нехтує і зневажає час спеціаліста. Не завжди це нехтування і зневажання. Іноді це аварія, пробка. І тут форс-мажор ми зараз не будемо. Не будемо. Добре, добре. Форс-мажор – то така історія. Знаєте, усіх у нас воно буває, але коли людина три рази поспіль постійно каже про якісь форс-мажори, згоден, знаєте, тут, в принципі, вже починаєш замислюватись, чи то ти стоїш, чи то лише негарні, чи що що. Дивіться, я хочу просто один момент сказати. Я не буду дуже багато негативу вам накладати зараз, я один скажу момент. Дивіться, ми маємо піднімати нашу країну в якості ставлення людей до людей. Розумієте? Всі спеціалісти, у нас багато хто каже, що ви, типу, не жопогодини отримуєте гроші? Я кажу, ні, ми на відсотку. І всі так працюють на відсотку. Розумієте? Якщо ви не прийшли, спеціаліст втратив час, спеціаліст не заробив гроші, мережа не заробила гроші, людина, яка хотіла би скористатись моїми чи будь-кого спеціалістів послугами, не скористалася, не отримала те, що вона хотіла отримати. По-перше, поправити своє здоров'я або зігрітися. До речі, зараз наші локації – це, в принципі, майже момент пунктів незламності. Багато в кого із локацій є і світло, є вода. Люди можуть прийти, отримати масаж, підтримку, покращити своє здоров'я і показники, поспілкуватися зі спеціалістом, підняти свій настрій, підняти емоційний стан і таке інше. А ви забрали цей час і спсували це все. Розумієте? Так не можна робити. І ще раз вибачаюсь. І принагідно прошу, щоб ви просто зрозуміли цю ситуацію. Ми маємо в країні це виправляти. Повага до одне одного. Відношення до людей. Відношення, ставлення і розуміння, що це не тільки ваш час. Це час людей. Спеціалісти в будь-якій сфері – це люди, по-перше. І вони так само забезпечують свої сім'ї, забезпечують навколишнє середовище. Платять налоги. Сплачують податки, по-перше, ви розумієте ці моменти. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Це реально не просто на момент бісить чи не бісить. Це дуже обурює, знаєте. І таку нотку закидує в суспільство, негативу, а його і так багато, ви ж знаєте. Дуже багато. Що, перевертаємо? Так, перевертаємо. Так. Я розкажу свою історію суденько. Колись був день, в мене було записано 12 клієнтів на сьогодні. І із них прийшло тільки 4. Там були пробки, там щось, якийсь форс-мажор. Але я собі нафантазував, так, я сьогодні попрацюю, куплю то-то-то-то. А представляєш, з 12 років прийшли 4. Я спочатку злився. Потім, коли злишся, кстати, я помітив, що таких днів буває чаще і більше. Коли я відпустив, таких днів стало менше. А коли я відпустив і став проговорювати з клієнтами про те, що не ругаючись, не докоряючи їм, а розповідаю свою історію, як воно, коли там спланував, да? І хочеться взаємності у всьому. Тому і ось тоді цих неприходів, запізнені всього іншого, стало максимально і коли відпустив, і коли проговорював це. Дивіться, друге, що хочу поставити на розуміння і на вид для всіх наших клієнтів,
І хто хоче якось момент попасти в країну нашу і в Київ саме в нашу мережу, до наших локацій, до наших спеціалістів або саме до мене, я просто хочу один іще момент додати. Дивіться, от, наприклад, ви вибрали час. Ви, наприклад, живете зараз в Європі, там або в Польщі, або зараз ви десь в Німеччині, або взагалі за кордоном ще далі від нашого материка, і ви знаходитесь там десь в Америці. Ви принагідно думаєте, так, спланую собі поїздку в Україну, там полікую зуби, як це дуже часто відбувається, і заїду на масаж. От собі уявляєте ви таку картину. Ви приїжджаєте, лікуєте зуби, в той самий день у вас, може, настрій не дуже нормальний, бо щось там пішло не так, ви не вилікували всі зуби, як хотіли за один раз. Ви приходите на масаж і хочете отримати крутий масаж, ви хочете підняти настрій, ви хочете себе якось відчути, ну, що вас люблять, що про ваше здоров'я подбають і таке інше. Людські відносини. А ви заходите в нашу, наприклад, якусь локацію, і вам кажуть, а спеціаліст вас не може прийняти. Ви такі, як? Я ж записувалась, чи записувався, як? А він каже, ну знаєте, в його щось зле стало із животом, він зараз поїхав додому, так що вибачайте. Ви просто собі уявіть цей момент. Ви ж просто, не просто будете обурені, вас це б'є просто, серйозно, морально. Ви захочете сказати, що це сфера послуг, ви маєте. А що ми маємо? Дивіться, якщо до нас таке ставлення, чому ми маємо так ставитись? Дивіться, ми ж... До речі, в нашій мережі такого нема. В нас максимально лояльний елемент філософії, психології до всіх наших клієнтів. Ми настільки лояльно викладаємось, будь-чого це стосується, абонементів, сертифікатів, подарункових елементів будь-якого виду. Потім, запису. Ми записи, за записи ніколи не штрафуємо людей, аж ніякі санкції не робимо взагалі. От, наприклад, людина в нас купила абонімент, чи там придбала абонімент на будь-що. Якщо вона попередила, чи не попередила взагалі, що її не буде там, чи ще щось. Ми не знімаємо це відвідання, бо розуміємо, що всі ми люди і всяке буває. Ну і ви ж почуєте нас, спеціалістів, і не тільки нашої мережі взагалі. Що то є, ну, ненормальна практика, коли ви тричі або п'ять разів переносите, не приходите і таке інше. Ви псуєте час, ви забираєте заробіток, а він зараз, до речі, під час війни досить непростий. І ще раз нагадую принагідно, за момент то, що в нас лояльна система. Це, до речі, всі, хто дуже вагається, чи брати абонімент, чи депозит, чи ні. Обов'язково. Воно в нас більше, ніж 5 років діє. І ми вас не санкціонуємо за ці моменти, коли ви там не приходите або ще що. А навпаки, пропонуємо, що ви можете, якщо хочете, і у вас не вийшло до нас дійти, ви можете передати своїм близьким, рідним, вони можуть за вас, або колегам своїм, вони можуть за вас його відходити, і все буде класно, все буде круто, всі будуть в плюсі, розумієте? Ми відносимось до людей так, як мріємо, щоб відносили до нас. Так, ми мріємо, щоб до нас ставились, до спеціалістів так само. Тобто, що якщо до нас не вийшло, от в мене була одна клієнтка, вона так і зробила, каже, я не встигаю, вибач, я б дуже хотіла, але моя мамка до тебе прийде. Блін, ну добре, люди, ну халяра, це ж класно, ну розумієте? Ну, ще раз кажу, послухайте Скрябіна тую пісню. Ще в нього класна пісня є про повагу чи не повагу на дорозі, не будь регульовим. Просто послухайте, це ж наша країна, ми маємо класно тут все відбудовувати. Ставлення до людей так, щоб всі на рівень ставили. Бо про хтось приїжджає там з Грузії, каже, о, які там гостинні люди. А що там, в нас має так бути? Що всі казали, блін, да там всі такі обов'язкові, всі такі виконливі, вимогливі, всі там роблять класну справу, всі люди ставляться одне до одного, особливо українці до українців з повагою, з розумінням і таке інше. Це класно, це круто. От, це реально дуже серйозно обурює, коли люди нехтують цим моментом. В нашій мережі, ще раз підкреслюю, ми серйозно це пропрацювали і спеціалістами проговорювали, щоб максимально були лояльні до людей і з розумінням ставили до всіх нюансів і так далі. Але ж, будь ласка, підіть нам на зустріч. Це вже, знаєте, як то кажуть деякі спеціалісти, котрі і поуходили від нас, там на соло, ми, до речі, в минулому відео про це говорили, соло якось працювало, вони так само говорять, як і ми в мережі вимагаємо. Що, типу, люди, ми вас любимо, все розуміємо, таке інше, але ж, і ви ж поставили, це крик душі, як один сказав, це ж крик душі.
Просто момент поваги, просто момент віддяки. Ми ж вкладаємо в вас своє здоров'я. Працюємо заради вас, заради вашого здоров'я. І це було б дуже класно, якщо б ви так само ставились з повагою до, і розумінням до нашого часу, до нашого здоров'я. Ну, думаю, що цього досить, цих двох тез, в принципі, для того, дуже щоб глибинно, повно, дякую. Як це воно і куди, і для чого. А бувайте здорові тоді, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, будь ласка, коментуйте. Будемо вам вдячні. Всім хай щастить, всім здоров'я і нехай форс-мажорів в вашому житті ніколи не буде. І ставтесь до людей, як хочете, щоб ставились до вас. Амінь.